Людмила Євгенівна живе на вулиці Богдана Хмельницького. Її будинок найдовше залишався в полоні через перериту дорогу. Жінка каже, що було надзвичайно складно. До під'їзду нічим під'їхати не можна, а глибокі ями навіть стали загрозою для життя і здоров'я. Це просто неможливо жити на такій вулиці. Ні під'їзда, ні вийти. Осінню поставили доску, щоб можна було перейти. Поставили таку визеньку доску, що мій чоловік впав в яму. Ішов по тій дості і впав в яму. Хорошо, що він нічого собі не поламав. Комунальники ж розводили руками. Свою роботу, яку запланували виконати цього року, вони вже зробили. Затримка в часі виникла через газовиків. Працівники ПАТ «Чернівцігаз» свою чергу запевнили. Тому були об'єктивні причини. Великий об'єм робіт. Але нарешті муки людей закінчилися. Сьогодні газовики приєднали нову трубу до загальної мережі і яму закопали. Сьогодні ми закінчуємо Гагаріна, Богдана. Перерізаємо. І на цьому етап цей закінчується. Мешканці вулиці Богдана Хмельницького розуміють, що вулиця буде проблемною ще цілий рік, адже комунальники завершили роботу лише з підземними комунікаціями, але, кажуть, готові потерпіти. Ми раді, тому що ця вулиця завжди текла. Тут починять, там треснуть, і вічна вода була. А зараз зроблять, потерпимо, і зроблять, і буде капітально. Все терпіння треба мати. Нагадаємо, що вулицю Богдана Хмельницького ремонтують вже рік. Завершити її планують наступного року, якщо будуть кошти. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.